Під стінами головного корпусу львівської митниці представники громадської організації «Автоєвросила» ще з вчорашнього вечора зібрались на акцію протесту. Стягнули сили з цілої України. Ми вимагаємо зниження ставок розмитнення, це відміна акциза, щоб кожному українцю автомобіль був доступний як європейцю. Це не більше 40% від вартості автомобіля. В котрий раз ми просимо конструктиву, бо всі дорослі, всі все знають, всі розуміють, знають закони. Вони нас затягують бюрократичне таку листування вже другий місяць. От тому ми тут. Бляхарі кажуть, що за 3 роки існування організації вони домоглись того, що автомобілі нижче стандарту Євро-5 можна завозити в Україну під розмитнення, і ставки стали нижчими. Проте не для кожного доступними. Подекуди ціна узаконення автівки вдвічі більша, ніж самого автомобіля. Моя автівка коштувала в Республіці Литва 2850 євро. Розмитнення стало 2200. Майже повна стоїмость платежів – це повна стоїмость ціни автомобіля. Окрім вимог про доступне розмитнення, мітингарі також протестують проти начальника Волинської митниці Віктора Кривіцького, а сьогодні – виконувача обов'язків голови Державної фіскальної служби. Бо, за словами активістів, він головує над корупцією на митниці та заважає доступному розмитненню. Він ще перешкоджає нашим людям, які не мають можливості заробити в Україні, на те, щоб розмитнити ті автомобілі, які вже завезли. Тому їм приходиться працювати за кордоном. Державні чиновники всю провину перекидають на парламент, пояснюючи все тим, що доступне розмитнення можуть зробити лише вони. Рішення парламенту, воно чинне. На сьогоднішній день планів його змінити на площадці парламенту ми не спостерігаємо. Львів'яни ж таку акцію підтримують та кажуть, що кожен має право на автомобіль за доступною ціною. Я цілком і повністю підтримую дану акцію, тому що, наскільки ми знаємо, ціни там якось регулюються, там все це, але вони все одно високі, і звичайним людям важко розмитнити. Підтримую, має бути це доступно для людей, а як же? Я не маю лічного авто, але якби так би сталося, що мало би, так як би його перевезли, ніяк би. Чому забороняти? Тому що багато машин – це проблема. Але люди, мені здається, мають право купити і привезти. Євробляхарі кажуть, що їхня акція протесту буде безстроковою та триватиме доти, доки для населення не зроблять доступним розмитнення. Нагадаю, що наразі узаконити автомобіль на іноземній реєстрації можна до 24 травня. Якщо хтось цього не зробить, то його чекатиме штраф у розмірі до 170 тисяч гривень або ж конфіскація авто. Водночас прикордонники кажуть, євробляхи на кордоні зникли. Лише поодинокі машини з євро-номерами перетинають кордон, а в чергах – вантажівки і авто зі звичними українськими номерами. Олег Янко, Любомир Дяк, «Правда наживо», телеканал НТА.